На початку програми ми анонсували про культурний проєкт «Ренесанс», про його мету та взагалі програму цього заходу чи проєкту будемо говорити із нашими гостями. А це Марат і Юлія Каменщикові з громадської організації «Новий Акрополь». Доброго ранку! Доброго ранку! Ну і давайте подивимося… Традиційно досьє. Так, досьє для того, аби розпочати вже бесіду. Марат Каменщиков – програміст, навчався у Київському політехнічному інституті. Юлія Каменщикова – дизайнер, закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальністю математик. Подружжя викладає філософію, беруть участь в організації різноманітних культурних заходів, а саме – перформанси з зав'язаними очима, концерти, виставки, пішохідні та велоквести, майстер-класи. Також разом організовують заняття для дітей з інтернату та проводять екологічні акції з прибирання сміття. Цього року планують долучитися до експедиції з відновлення Підгорецького замку. Що ж, друзі, ну давайте будемо з'ясовувати, говорити, да, що це за проєкт. Згадувати добу «Ренесанс», так? І розкажіть, будь ласка, про мету, ідею створити такий проєкт. Мета створити цей проєкт. Будемо вимовляти з новим правописом. Значить, наша мета – познайомити, в принципі, людей, вінничан, і не тільки вінничан, українців, тому що цей проєкт проходив вже в 10 містах України. Познайомити з тим, що таке, власне, Ренесанс. Тому що, як це не дивно, але багато з тих речей, які ми зараз вважаємо для нас загальноприйнятими, і ті, що, скажімо так, ми всі очікуємо від життя, від себе, від друзів, колись давно, до епохи Ренесансу, цього всього не було. Люди не могли вільно піти, наприклад, ввечері в театр, бо не було театру. Люди не могли піти в бібліотеку, бо не було бібліотеки. Люди не могли, власне, вільно вибрати свій шлях у житті, тому що в основному суспільство було побудоване таким чином, що кожна людина належала до якогось цеху або гільдії, і все життя цієї людини було регламентоване правилами цієї гільдії. Як їй вдягатися, як проводити вільний час, навіть скільки разів можна напиватися на рік. Це теж було регламентовано правилами. Якщо це порушувалося, можна було втратити цех і професію, стати таким собі, скажімо так... Безробітним, так? Безробітним або людиною без притулку, да, без життя, бо жили також часто у цехах. Без соціального статусу. Без соціального статусу, так. І не було навіть освіти в тому розумінні, як ми розуміємо її зараз. Діти, скажімо, в середньовіччя, це були маленькі дорослі. До них ставилися як до маленьких дорослих, що вони такі самі, як ми з вами, але просто менші за розміром. Не враховувалась дитяча психологія, не враховувалась особливості виховання, особливості віку. І все. Багато чого, таких речей, які виникли в епоху Ренесансу, ми маємо їх як наслідок зараз. Але це не було завжди. Це було в якийсь історичний момент, коли з'явилася нова, скажімо так, парадигма людини – антропоцентризм. І це був культурний переворот, це був культурний такий новий імпульс, який ми наслідуємо зараз. І, в принципі, хочеться познайомити з тим, як це відбулося, які були передумови цього. Ну і, власне, і наслідки, але наслідки ми бачимо зараз. Да? Першу бібліотеку у Флоренції, взагалі в Європі, відкрив Козімо Медічі у 15 столітті. Після Олександрійської бібліотеки, яка була спалена в столиці Єгипту, не було бібліотек, не було театрів. Да? І саме в епоху Відродження з'являється такий термін, як досуг або власне життя, приватне життя.
І з цього моменту люди починають самі, по-перше, відповідати за себе, відповідати за свою долю, і звертається увага на внутрішній світ людини. І на емоції, на переживання, на почуття, на думки, на свободну волю людини. І, як на мене, таким, скажімо так, маніфестом цієї епохи це є промова графа Піко делла Мірандола, який каже про гідність. І він каже, що людина поставлена в центр світу. І лише від людини, від її власної волі, від, скажімо так, її побажань, устремлінь, надій, сподівань, смислів, які вона має в собі, які для неї важливі, вона може зайняти місце або опуститися до тварин, або піднятися до Божественного. Все в руках людини. При цьому вони не всі ці люди, які рухали Ренесанс, вони були, в принципі, перші рушії, вони були священники, теологи. І для них це не було відхід від християнства. Це було як такий новий сплав, новий підхід. І це породило сьогоднішню цивілізацію, яку ми зараз маємо. Це, шановні глядачі, слухачі, хто нас щойно слухав, це така була міні-підводка нашими журналістськими так термінами, або ж трейлер якимись кінематографічними до того, що має відбутися. Тобто ваша громадська організація, простіше кажучи, започатковує цикл лекцій, я так розумію, стосовно теми доби Ренесансу або ж відродження. Правильно? Так, це чому саме цей історичний період? Скажіть, ось вас саме зацікавило, ми з досьє дізналися, що ви, скажімо так, трішечки далеко від історичної освіти, але, мабуть, це якийсь такий внутрішній поклик. Ну, я скажу, ми так заслухалися, що нас теж зацікавив цей період, зокрема. Так. Саме цей період, так складно трошки відповісти, чому саме цей період, бо ми цікавимося взагалі історією, наша організація займається культурною діяльністю, також філософською, і ми починаємо вивчати філософію з самих давніх часів, найдавніших часів. Але виникла ідея саме цього проєкту, вона не в Вінниці виникла, а вже 5 років, 4-5 років тому вперше цей проєкт в Україні був у Дніпрі, і потім вже гастролював, можна так сказати, по різних містах України, де є Новий Акрополь. Чому саме цього року ми вирішили у Вінниці? Мабуть, одна з таких причин була те, що ми того року були у мандрівці по Італії, і це було знову таке натхнення епохою Ренесансу. І знаєте, є такі речі, коли ти сам чимось надихаєшся і хочеться цим надихом потім поділитися з іншими. Бо справді, знаєте, коли ти мандруєш десь в якісь країни, ходиш по музеях, дивишся якісь прекрасні речі, картини, архітектуру, і відрізняється сприйняття цих всіх прекрасних речей, коли ти до них готовий або коли ти до них не готовий. Це абсолютно різний підхід і сприйняття світу та прекрасних речей, яких ти бачиш. Тому одне з таких – це надих від останньої подорожі. І були нові переосмислення, пов'язані саме з філософією доби Ренесансу. Тому саме цим захотілося поділитись. У мене одразу таке запитання. Ви у Флоренції були? Так, звичайно. А ось те, що описував Стендаль свого часу, що потім було названо синдромом Стендаля, оцей культурний катарсис, коли ти спостерігаєш за творами живопису і архітектури, ви щось таке ось відчували? Про себе можу сказати, що так. Так, це дійсно такі питання в чомусь і особисті, в чомусь, які вимагають підготовки. Тому що прийти в музей спершу зненацька і побачити Мону Лізу, ну, як казав один драматург, може вас нічого і не торкне. Але якщо ви заглиблюєтесь, якщо ви знаєте, з мистецтвом є такий момент, що треба намагатися спробувати дізнатись і про епоху, і про автора, і потім вже про його твір.
коли це все складається разом, то ти починаєш розуміти, чому це тоді було шедевром, воно відкривається тобі з нових граней. А особисте, скажімо, сприйняття – це річ дуже така тонка, і можуть відкритись красиві речі, справжні речі і будь-де, і серед дня, да? І на вулиці може відкритись і краса, і щось незвичайне. Ви можете це побачити. Але дійсно у Флоренції це такий як сплав, якийсь, я не знаю, конгломерат. Флоренція за своїм розміром, як Вінниця. Там 350 тисяч чоловік проживе. Цей центр історичний, він такого розміру теж, мабуть, як Вінницький центральний парк, може трошки більше. Але дійсно, на квадратний метр простору настільки багато просто незвичайних шедеврів, витворів мистецтва, що ну, в якийсь момент ти можеш розгубитись, загубити себе. Так, стосовно цього проєкту «Ренесанс», ми вже зрозуміли, що це будуть ті лекції про цю епоху, цю добу. Скільки буде лекцій і хто ось лектори, власне? Угу. Взагалі, я не можу точно зараз порахувати, скільки буде лекцій, бо в нас зараз є складена програма лише на вересень та жовтень, і то не до кінця, бо в нас будуть додаватись там ще спікери і події. І у нас проєкт буде йти до кінця майже листопада, і у листопаді у нас трошки ще такий формат змінюється розклад, і ми ще його навіть в інтернеті не публікували, тому це будуть не лише лекції, це будуть також концерти або музичні такі музично-поетичні вечори, трошки з розповіддю про музику Ренесансу. А спікерами будуть, лекторами будуть викладачі взагалом Нового Акрополя, які будуть приїжджати і ми з Маратом, і з інших міст будуть до нас в гості приїздити. А також ми запросили, вже давно товаришуємо з нашим вінницьким композитором Олегом Резцовим. Він композитор і піаніст, він дуже цікаво розповідає про музику, і ця тема його теж цікавила якийсь час, і він зараз занурюється, готується до саме музичного вечора, де він буде розповідати про особливості ренесансної музики, а також трошки щось буде нам показувати, грати. Буде можливість трошки доторкнутися до цієї музики. Чи буде якийсь, можливо, дрес-код, не знаю, чи учасників, а ось в лекторів? Дрес-код має на увазі одяг ось тієї епохи. Дрес-коду такого не буде, але в нас буде ізюминка, родзинка нашого проєкту. Проєкт – це не лише лекція, а також невеличка така експозиція, інформаційні стенди, виставка. Там будуть декілька виробів, не виробів, винаходів Леонардо да Вінчі, а також буде костюм доби Ренесансу, який відтворили майстрині з міста Дніпро, коли в них проводився цей проєкт. І можна буде подивитись цей проєкт на манекені, цей костюм на манекені. Ну, і стосовно це дві вже так трішечки, можна сказати, преанонсували, припідняли завісу ще, ми знаємо, що зазначено ще дві, тому що поки що чотири так анонсується чи афішується стосовно Мікеланджело і Боттичеллі. І Леонардо. Ну, Леонардо щойно так, да. Так привідкрили завісу стосовно його особистості та винаходів. Леонардо, Мікеланджело, Боттичеллі. Планується також мультимедійна екскурсія картиною Рафаеля «Афінська школа». Це такий витвір високого відродження, на якому, власне, представлені, я не знаю, всі філософи Європи, починаючи з давньої Греції, закінчуючи тим часом, коли Рафаель жив. Це незвичайна така робота.
І взагалі я трошки додам, що це буде не лише екскурсія по цій картині, а ця картина знаходиться в Ватикані, і це фреска, скоріш, ніж картина, і вона знаходиться в так званих станціях, кімнатах Рафаеля, станції Рафаеля їх називають, і там є чотири полотна, і взагалі ця кімната, вона як єдиний задум, і кожна стіна призначена якійсь окремій темі, і на лекції також буду торкатися цих чотирьох. Фокус буде саме на цій, але інші чотири теми також будуть торкатися до них. Плануємо закінчити у листопаді на тиждень Всесвітнього дня філософії, це третій тиждень листопада, і розповісти про таку, як одну з рушійних сил епохи Відродження, це Платонівська академія у Флоренції. Філософія доби Відродження і який вклад саме Платонівської академії в це явище. Також, можливо, ми вийдемо трошки за межі італійського відродження і, можливо, трошки торкнемося північного відродження. Не знаю, чи буде в нас щось про Брейгеля, але Іль Греко, планується лекція про Іль Греко. А також планується одна лекція, таке заняття про Данте Алігєрі. Ось такі друзі, так, насичена така культурна і музична, так, трішечки привідкрили завісу програма. Тобто, якщо у вас є бажання, будь ласка, ще нагадайте, можливо, хтось пропустив, куди, коли, і ми подякуємо. Вже цього четверга, 19 вересня о 19:00, запрошуємо всіх на Соборний 75, третій поверх. Громадська організація «Нове Акрополь», єдина потрібна реєстрація, бо в нас невеликий зал і вже дуже багато заявок людей, які хочуть. Детальнішу інформацію, друзі, шукайте в інтернеті. Що ж, а ми дякуємо нашим сьогоднішнім гостям. Так, це були Марат і Юлія Каменщикові з громадської організації «Новий Акрополь» і бесідували ми про культурний проєкт «Ренесанс». Ну, а наша програма теж добігає кінця. Друзі, сьогодні говорили і про всесвітню акцію, яка відбудеться 21-го вересня. «Я прибрав, твоя черга», стосується вона прибирання ось саме берегів річок, тож долучайтеся також.